Вітаю вас. Сьогодні четвер, 27 червня. Ви дивитесь «Події дня» у студії Тамара Приходько. Чим запам'ятається останній робочий день місяця червня? Далі коротко. Обласні чиновники говорили про імовірну зимову олімпіаду в Карпатах. Михайло Вишиванюк зустрічався із журналістами області. Батьківщина й фронт змін об'єдналися в одну політичну силу. День Конституції відзначили у Народному домі. Фармацевт за освітою, косметолог за професією, художник за станом душі – усе це про авторку нової виставки. Тепер про це та інше детальніше. В Івано-Франківській обласній державній адміністрації відбулася нарада щодо проведення зимової олімпіади 2022 року в Україні, а саме на Прикарпатті. На заході розглянули ряд важливих питань, зокрема, говорилося про фінансування ігор, місця їх проведення та створення олімпійського селища біля обласного центру. Детальніше про це Богдан Малецький. Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк одразу ж вирішив вислухати всі пропозиції та побажання щодо проведення в регіоні зимової олімпіади 2022 року. Першим із пропозиціями виступив директор Буковелю Олександр Шевченко. З його слів, саме Івано-Франківщина найбільш підготовлена для проведення такого світового форуму, а відпочинковий комплекс готовий вже зараз інвестувати в зимові Олімпійські ігри 1 мільярд доларів. Це вже цілісний комплекс, який може прийняти на сьогоднішній день прямо в комплексі 2 тисячі чоловік, 2 тисячі ліжкомісць. І я думаю, що на протязі наступних декількох років це можна збільшити до 10-12 тисяч ліжкомісць. Плюс регіон розбудований вже суттєво, близько 20 тисяч ліжкомісць є в регіоні Яремчанському. Но саме головне, що є вже цілісна гірськолижна інфраструктура, яка найбільш є трудоємкою і дорогою. Хочу сказати, що зараз ми найбільш ближче, ніж інші області нашої держави, тому що ми дійсно 30% змагань найбільш складних можемо провести. Чого у нас нема, але ми можемо це все за свій рахунок побудувати, тому що, як я і тоді казав, 1 мільярд доларів ми готові вкласти свій власний, якщо нам буде надано нашій області проведення олімпіади. Підтримав пана Олександра і очільник Надвірнянського району Юрій Касіянчук. З його слів, район готовий приймати у себе низку змагань олімпіади. Для цього є всі передумови. Всі свої плани влада Надвірнянщини готує у тісній співпраці з Буковелем. Тому надвірнянці впевнені, що отримують якусь частину заходів у разі позитивного вирішення питання проведення ігор. Ми можемо пропонувати в районі села Бистриця, яке розташоване на висоті 950 метрів над рівнем моря, є відповідні умови для проведення змагань з усіх гірськолижних дисциплін. Я думаю, Олександр Леонідович знає, які там висоти. Там перепад висот порядка 800 метрів. Найвищі вершини – Братківецька гора, Братківська гора – 1788 метрів і гора Гропа – 1758 метрів. Дозволяє рельєф трас проводити змагання з урахуванням перепаду вказаного висот, проводити змагання зі слалому гіганту, спеціального слалому, всіх інших гірськолижних дисциплін, дозволяє, тому що там є і дорога, безумовно, вона сьогодні, всі ми знаємо, в якому стані. Висловили свої пропозиції також представники Долинського району та обласного центру. А перший заступник голови ОДА Василь Плав'юк запропонував збудувати на місці колишнього Лисецького поліону Олімпійське селище. Земля для цього Івано-Франківську є. З обласного центру Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК». Одразу ж після Олімпійської наради голова Івано-Франківської облдержадміністрації провів прес-конференцію для засобів масової інформації. Зустріч була недовгою. Журналісти поставили губернатору всього лише три питання. Всі вони стосувалися економічного розвитку Прикарпаття. Далі – матеріал з обласного центру. Як і будь-яка зустріч з очільником Прикарпаття, не обходиться без запитання про стан доріг у регіоні. Михайло Вишиванюк зазначив, що наступний рік у державі оголошено президентом «Роком доріг». Тоді і повинно розпочатися якісне будівництво автомагістралей. А вже зараз на поточні ремонти з державного та обласного бюджетів виділено майже 70 мільйонів гривень для Івано-Франківщини, розповів голова облдержадміністрації. Облавтодор отримав 50 мільйонів гривень з державного бюджету на ремонт доріг, а також отримав 19 мільйонів 800 тисяч з обласного бюджету. Тобто ремонт доріг фінансується не в тому, не в такій кількості, як би хотілося, але президент дав доручення прем'єр-міністру України
при уточненні бюджету на друге півріччя передбачувати кошти, збільшити кошти на ремонт доріг, а 2014 рік взагалі оголосити у державі роком капітального будівництва та ремонту нових доріг. І роботи йдуть. Йдуть і на значній частині території області державних доріг, я думаю, що ви є, ти бачите, дороги ремонтуються. Є проблеми з вулицями, околицями в самих населених пунктах, в тому числі в місті Івано-Франківську. Але я хотів, щоб ви теж всі розуміли, і люди розуміли, що ця зима була особлива, що за один раз не просто вийшли з ладу дороги в одній області, в масштабах всієї України. Інші питання стосувалися розвитку економіки на Прикарпатті. Зокрема, журналістів цікавив стан хімічної промисловості. Адже колись саме вона давала Івано-Франківщині понад 50% валового доходу. Михайло Вишиванюк розповів, що в цьому плані є вже певні напрацювання. Хоча він бачить регіон туристичною меккою України. Кінці липня, середні липня, Калуш повинен запрацювати хімічний комбінат. Що стосується Надвірнянського нафтопереробного заводу, там питання дещо більш проблематичне, оскільки робота його залежить від поставки сировини, яка поки що не вирішена. А росіяни поки що Україну нафту не спішать подавати. Це перше. Друге. Я вчора говорив на сесії обласної ради, сьогодні повторю, що наш шлях нашої області – це диверсифікація економіки. Це створення зовсім других виробництв для того, щоб ми забезпечували в області так називаємий сталий розвиток області, навіть якщо такі підприємства будуть зупинені, то щоб економіка області і наші люди не страдали. І в цьому плані зроблено дуже багато, бо якщо нафтохімік Прикарпаття в свій час давав коло 30% валового продукту області, я маю на увазі Надвірнянський нафтопереробний завод. І коли Калуш теж давав 32% відсотки, то ці два заводи давали більше 60% виробництва валового продукту економіки всього нашої області. Зараз ці два заводи стоять, і не дивлячись на те, що вони стоять, ми так чи інакше маємо 92% виробництва без цих заводів. Пройде ще якихось 10-15 років. І з урахуванням розвитку, потужного розвитку такого стратегічного напрямку, як туризм, в області ті чи другі політичні сили, які появляться, будуть говорити про закриття хімічних виробництв на Прикарпатті, шкідливих виробництв на Прикарпатті, в зв'язку з тим, що Прикарпаття повинно перетворитись у великий туристичний край. Щодо сільського господарства, то тут губернатор відзначив позитивні тенденції. Зокрема, згадав про минулорічний рекордний урожай і наголосив, що за доброї погоди його показники цьогоріч не знизяться. А ще голова облдержадміністрації розповів про збільшення поголів'я, великої рогатої худоби та інвестиції у галузь. З Івано-Франківська Богдан Малецький, Сергій Гурмак. Програма «Події НТК». Прес-конференція місцевих лідерів опозиційних сил Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та «Фронту змін» Дмитра Шлемка і Володимира Шкварилюка відбулася в Івано-Франківську. Під час заходу нардепи оголосили про об'єднання своїх політичних сил в одну. Напередодні, 15 червня, «Фронт змін» на чолі з Арсенієм Яценюком одностойно ухвалив рішення про об'єднання із «Батьківщиною». Цей процес не є примусовим. Члени партії добровільно на індивідуальній основі можуть писати заяви про вступ до Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», і на основі цього відбудеться об'єднання, зазначив член президії політичної ради ВО «Батьківщина» Дмитро Шлемко. Детальніше про це розкажуть наші журналісти. Під час прес-конференції Дмитро Шлемко та Володимир Шкварилюк офіційно заявили про об'єднання їх політичних партій в одну національно-демократичну силу – Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Такий досвід єднання члени партій вже мали. Процес об'єднання політичних сил фактично відбувся до декілька місяців до парламентських виборів. Уже тоді ми йшли єдиною командою, уже тоді ми поділили округи між опозицією і свободою. От, і фактично тоді почалось об'єднання. «Батьківщина», «Фронт змін», «Партія реформний порядок», «Народна самооборона» і частина «Народного руху України» прийняли рішення про об'єднання.
на основі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини». Остаточно об'єднання планують завершити цієї осені. Воно відбуватиметься наступним чином. Всі, хто бажає із тих політичних сил, про які я вів мову, пишуть заяви про вступ до Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», і на основі цього відбувається процес об'єднання. Аналогічна ситуація і на місцях – обласних, міських, районних. На добровільній основі, подаючи заяви про вступ, вирішуються кадрові питання. Першим заступником голови обласної організації партії на цьому етапі є Володимир Васильович Шкварилюк і Олександр Михайлович Левицький. Проте процес злуки проходить не гладко, адже будь-яке об'єднання – це завжди альтернатива, говорять нардепи. Є серед депутатів ті, які, за словами Володимира Шкварилюка, зрадили свою партію та політичні інтереси. Ну, що стосується Купчика, я вам скажу відверто, він політична повія. Він просто потоптався по нашій області і по наших людях. Зрадників не любили, не люблять і ніколи любити не будуть. Гарантії щодо добровільного переходу всіх членів політичних сил Дмитро Шлемко та Володимир Шкварилюк дати не можуть. Станом на сьогоднішній день вже двоє депутатів заявили про вихід із партій. Причини цього рішення, на думку Дмитра Шлемка, очевидні. Тиснуть, дуже тиснуть, шантажують і купують. Ідея об'єднання в одну опозиційну силу належить Юлії Тимошенко, зазначив Дмитро Шлемко. Адже ці партії фактично завжди були ідеологічними однодумцями. Зараз у «Батьківщини» вже є головна мета. Задача у нас одна – йти на 15-й рік єдиним кандидатом, вигравати президентські вибори і відтоді починати розбудовувати нашу державу. До слова, Дмитро Шлемко зробив гучну заяву. Юлія Тимошенко до осені буде на волі. З Івано-Франківська, Ольга Гериджук, Андрій Гарашчук, програма «Події НТК». День Конституції – державне свято України. Святкується щорічно 28 червня на честь прийняття Конституції України у 1996 році. День Конституції – єдине державне свято, що закріплено в основному законі. Нагадаємо, у червні 1996 року депутати Верховної Ради ухвалили Конституцію. Це сталося на 5-й рік після проголошення незалежності. Народні обранці працювали усю ніч із 27 на 28 червня. Загалом безперервно 23 години. Під час голосування «за» висловилися 315 парламентарів. Цю дату відзначили урочистостями і в Палаці культури «Народний дім». День Конституції України відзначається щорічно 28 червня і є офіційним державним святом. Прийняттям даного документа у 1996 році ознаменувався початок становлення і розвитку нової демократичної і незалежної країни. Можливо, для когось це свято не більш, ніж черговий вихідний. Проте для кожного свідомого громадянина це День Конституції України більше, ніж просто червоний день календаря. Це подія, з якої, власне, починається існування держави. Навряд чи варто нагадувати, що значить для української нації наявність власної незалежної держави, визнаного члена світової спільноти і повноправного учасника міжнародних відносин. До цього народ прагнув багато сотень років, і сьогодні йому нарешті пощастило пожинати плоди багатовікових зусиль. Саме тому День Конституції України володіє особливим історичним та почесним значенням. Хороший меч кують не за один день, елітне вино витримують багато років. Процес створення Конституції України також був довгий і тернистий. Починаючи із Конституції Пилипа Орлика 1710 року, яка, щоправда, так і не вступила в дію, і закінчуючи безсонною ніччю з 27 на 28 червня 1996 року, коли основний закон нарешті був прийнятий. Таким був нелегкий шлях цього великого документу. Основне, щоб можновладці та усі громадяни України запам'ятали слова Макіаве. Я не думаю, що в республіці можна знайти що-небудь більш негідне, ніж коли закон приймають і потім не дотримуються, і тим більше, коли закону не дотримується сам його законодавець. У музеї історії міста Коломиї відкрили виставку Світлани і Вахненко. Коломиянка, фармацевт за освітою, косметолог за професією і художник за станом душі – усе це про авторку. На виставці вона представила свій живопис. Деталі у наступному сюжеті. Світлані Вахненко, 21 рік. Зараз вона є студенткою Національного медичного університету імені Богомольця. Там дівчина вивчає фармакологію. Оскільки навчається заочно, то вдома у Коломиї працює в кількох салонах краси косметологом. Як тільки випадає вільна хвилина, Світлана малює. Це взагалі то просто якесь захоплення, можливо, яке вже з самого дитинства якось тягнулося. І от мене так просто підштовхнули недавно, сказали, що можна зробити би просто виставку для людей, щоб просто подивилися, оцінили. Хвилювання. Дуже велике хвилювання.
не знаючи просто реакції людей, наскільки вони на це зреагують, чи дуже погано, чи дуже добре, чи нейтрально. У музеї історії міста Світлана представила свої живописні картини. На роботах в основному квіти і тварини. Це все от породження фантазії. Це все, що діється в голові, це все потім просто береться в руки пензлики, це все просто наноситься на полотно. Просто воно так виходить. Це не вимушено. У центрі експозиції улюблена картина авторки. Коня аматорка малювала для своєї подруги. Ця картина створювалася десь близько року, напевно. Вона дуже довго, так от, вийшло, що от одна моя знайома дуже захотіла, щоб я їй щось намалювала. І от я, так би думаючи про людину, намагалася от передати щось таке. І в кінцевому результаті вийшло те, що вийшло. Презентація творчості Світлани Івахненко відбулася у камерній атмосфері. З відкриттям першої персональної виставки молоду художницю прийшли привітати її рідні та друзі. Я, в принципі, людина одного дня, і я плани на майбутнє не дуже звикла якось планувати все наперед через те, що воно завжди так не виходить. Але я думаю, що все вийде тільки на краще. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк для телеканалу НТК. Спробуй стати продавцем. Така акція відбулася у супермаркеті «Гостинний дім». Учасники – вихованці Коломийського дитячого садочка номер 2 «Дударик». Як вживалися маленькі відвідувачі у роль продавця, розкаже Мар'яна Мацьків. Акція «Спробуй стати продавцем» вперше відбувається у супермаркеті «Гостинний дім», але вже точно не востаннє, переконана директор закладу Наталія Госало. Це був приємний досвід не лише для дітей, але й для працівників супермаркету. Ця акція проводиться для найменших наших покупців, тобто для діток віком 4-5 років, адже в майбутньому ми сподіваємося, що ці дітки стануть нашими частинкою нашого майбутнього колективу. Хлопці і дівчата мали можливість спробувати себе у різних відділах гостинного дому. Справжній фурор спричинили кондитерські вироби. За допомогою співробітників супермаркету діти важили, розфасовували продукти і вираховували їхню вартість. Також малечі показали, як випікають хліб у міні-пекарні, а всі охочі пробували себе як охоронці. Найбільше дітям сподобалося випробовувати рацію. На прийомки. Походив по цьому магазині. Найбільше сподобаючи вазити цукерки. Вазили і набирали. Мені подобалось цукерки і ковбасу. Мені сподобалось дивитися на іграшки. І як хліб печуть, і важити сподобалось. Хочу стати продавцем. У гостинний дім вихователі дитячого садочка «Дударик» прийшли з двома групами дітей. Це більше 20 хлопців і дівчат, усім по 5 років. Для дітей дуже корисно пізнати професії не тільки з розповідей вихователя. Вихователь розповідає, що є така професія, що роблять, але побачити на власні очі, поважити ті продукти, поспілкуватися з людьми, пізнати, що скільки коштує ціну. Це для дітей дуже важливо. У гостинному домі вважають, що захід «Спробуй стати продавцем» допоможе дітям краще розбиратися у світі професій. Співробітники супермаркету за доброю традицією обіцяють надалі тішити коломиян цікавими акціями та оригінальними дійствами. Як правильно обрати постільну білизну, самостійно визначити її якість та спосіб догляду за нею, підібрати одяг для ліжка, для романтичної ночі із коханою людиною чи спокійних снів ваших діток. Про це ви обов'язково дізнаєтесь, переглянувши програму «Школа домашнього господарювання». Телеканал НТК «П'ятниця», 28 червня, 18:55. 30 червня у Коломиї відбудеться святкування Дня молоді. На сцені парку імені Кирила Трильовського на вас чекає джазовий бенд «Біг Бенд КВН» від переможців міського кубку, урочистості та святковий концерт. Програма розпочнеться о 14:30. Минуло 40 днів з дня упокоєння владики Миколая Сімкайла. Молитовне поминання провели 27 червня в Катедральному соборі Преображення Христового в місті Коломия. Очолив за упокійну божественну літургію адміністратор Коломийсько-Чернівецької єпархії Кир Василій. Всі, хто хотів помолитися за спокій душі єпископа Миколая, долучились до заупокійної відправи в соборі. Там зібралось багато церковнослужителів та вірних парафіян УГКЦ. Молились за владику на поминальній і представники міської та районної влади.
Владика Миколай Сімкайло з 2005 року очолював Коломийсько-Чернівецьку єпархію Української греко-католицької церкви. Його пам'ятають як авторитетного керівника, талановитого господаря, великого священнослужителя, чуйного співрозмовника та людину з великої літери. Вирізнявся владика почуттям гумору, неординарністю та любов'ю до ближніх і до життя. Він збудував катедральний собор Преображення Господнього в Коломиї, реабілітаційний центр для наркозалежних у Вістовій, сиротинець у Коломиї, створив радіодзвони, висвятив 60 священників, освятив 32 нових храми, реставрував Дяківсько-катехетичний коледж у Коломиї. Все своє життя займався доброчинністю. Владика Миколай Сімкайло назавжди залишиться у пам'яті вірних Коломийсько-Чернівецької єпархії мудрою, доброчесною та праведною людиною. Одразу після новини прогнозу погоди в прямому ефірі на ваші запитання відповідатиме народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» коломиянин Руслан Зелик. Телефонуйте 38000, початок о 19:45. На сьогодні у мене все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати та переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У суботу підведемо інформаційні підсумки тижня, а зараз до побачення. Хай щастить! Карпатський історичний календар від Василя Нагірного. У цей день, 27 червня 1926 року, до 10-ї річниці від дня смерті Івана Франка, з ініціативи селян Вовчиця, Загвіздя, Микитинців, Павелча та Угринова, що біля Станіславова, було посаджено дуб на честь письменника та великого вченого, каменяра Івана Франка.